Всім привіт, з вами Трускавець онлайн, і сьогодні у нас дуже делікатна тема. Я Юлія Тимошенко. Я знаю, наскільки всі розчаровані тим, що відбувається в країні. Фактично, передвиборча кампанія в Україні вже стартувала. Можна побачити масу бікбордів з обіцянками нової України, нового економічного курсу, нового політичного курсу, нового європейського курсу. І з часом ми будемо бачити такого все більше і більше. Звісно, ми поговоримо про всіх кандидатів, які будуть йти на вибори. Але сьогодні ми говоримо про Юлю. Насправді, кожен раз українці ведуться на новий курс. Знаєте, людям завжди щось цікаве новеньке, щось таке незвичне, щось таке, якесь ноу-хау, знаєте. Але в політиці це є стала така величина, новий курс. Тобто кожен, хто би не йшов на вибори, він обіцяє нове і нове. Новий курс, нова політика, нові кадри, але все залишається на одному і тому самому місці. І Україна далі іде в прірву. Виборча кампанія президента мусить бути принципово іншої якості. І я почну з себе. Відмовитися від цієї замбуючої, пустої, нікчемної реклами, яка розташована завжди на всіх виборах. По бігбордам, стовбам, по підворотням, на каналах телебачення. І я почну з себе. Не треба бути великим політиком, щоб побачити те, що маса людей молодих виїхало за кордон. Чому? Тому що все це новий курс. Новий курс – нема роботи, новий курс – низькі зарплатні, новий курс – високий курс долара. І люди виїжджають. Чому? Тому що немає як жити. Тобто люди не мають як реалізувати себе в нашій країні. Оце є весь новий курс. І сьогодні ми опитаємо трускавчан, наскільки вони довіряють новому курсу. Особисто проти Юлії Тимошенко, як проти людини, нічого не маю. Але цікаво почути думку трускавчан. Україна у нас єдина. Взагалі довіряєш новому курсу Юлії Тимошенко? Ні. А чому? Я взагалі нічого не вірю. Довіряю. Іменно, щоб вона прийшла. Але як? Бо зараз Порошенко я не вірю нічого. Він нічого не змінив нам. Файно, нічого не зробив. Вірно в Євросоюз, але я того Євросоюзу не бачу. От такі в мене. Але хай ліпше буде Юлія Тимошенко. Чи довіряєте ви новому курсу Юлії Тимошенко? Так, довіряю. То ви бачите в ній перспективу якусь? Більше нікого не знаю, щоб був такий, щоб, ну, як сказати. Ну, інакшого кандидата. Я не бачу там на посаді. На президента, так? Тобто ви готові віддати їй свій голос? Напевно, що на процентів 60. Як не довіряла, я то Юльки так і не довіряю, чесне слово. Знаю, але все-таки доб'ється своєго, що вона хоче. От хоче вона туди, то... Поэтому вона так поет, обіцяє. Ні, довір'я немає ні до кого. Чи довіряєте ви новому курсу Юлії Тимошенко? Ні, я їм зовсім не довіряю. Вона була прем'єр-міністром, що вона зробила? Та нічого, а газ який дорогий. Чи довіряєш новому економічному курсу Юлії Тимошенко? Ні. Чому? Ну, не знаю, мені десь це все продажне. Є серед українських політиків хтось, кому ти довіряєш? Ну, мені здається, Вакарчук. Чи довіряєте ви новому економічному курсу Юлії Тимошенко? Ой, ні. Чому? Чи доброго нема, не знаю. Вже знову все ще раз то гірше. Чесно кажучи, я вже в усіх розчарована. Тож не подивишся, кого не вибереш, ще раз гірше і гірше. Нічого доброго нема. 27 років Україна є незалежною. І всі ці 27 років нас годують обіцянками про нове. Тобто нас зомбують, і кожного разу ми стоїмо на ті самі граблі. Тобто ті люди, які стояли десь у витоків цієї незалежності, 27 років вже на цій арені, в цьому театрі грають роль політиків, які нас годують обіцянками про нове. Але ми мусимо зрозуміти те, що кожен з них рветься до влади, просто щоб керувати державою, просто щоб бути у корита, керувати цим коритом, розподіляти фінансові потоки,
Люди люблять славу, люди люблять гроші, люди люблять владу, щоб мати вплив. І тому вони рвуться. Тобто не цікавить народ, не цікавить життя народу. Ніхто не дасть оцей, знаєте, ну, добро не зробить для народу. Чому? Тому що кожен думає про свою кишеню. І одні змінюють інших в порядку черги. Тобто Ющенко, Янукович, Порошенко, Юля – це все люди однієї команди. Ми повинні розуміти, що поки ми, українці, кожен з нас, не візьмемо відповідальність за нашу країну, за наше місто, за наше село, де б ми не жили, нічого не зміниться. Зрозумійте, той, хто буде там наверху, кого ми виберемо, абсолютно вони не зацікавлені в тому, щоб ми жили добре. Технології не змінилися. Будуть далі купляти за гречку, будуть далі висіти бікборди, фактично зроблені за наші гроші. Не за гроші тих політиків, а за наші гроші з вами. І так само будуть лунати ці гасла, і так само далі і далі будуть люди вестися, вірити в цю брехню, допоки не включать свої мізки, допоки не зрозуміють, що життя в моїй країні залежить від мене. От тоді почнуться реформи. Тоді справді ми почнемо рухатися до тієї справжньої незалежності, яка має бути. Яка має бути демократичною, так як і в інших країнах. І ми можемо подивитися на досвід інших країн і взяти це до себе. Насправді, хто би не прийшов до влади, ставлять палки в колеса простому народу. Це і то саме банальне розмитнення авто, ті самі квартплати, ті самі зарплатні. Тобто воно все, знаєте, залишається на тому самому рівні. І ми коли думаємо, що 4200 там, чи 5 тисяч, а послухайте, це та сама сума в доларах, яка була колись. А все то зростає. І повірте, що мало хто зацікавлений в тому, щоб народ жив добре. Тому що коли буде жити народ добре, тоді тому, хто наверху, йому прийдеться дуже багато чим поступитися заради життя народу. От такий президент сьогодні потрібен. І потрібно, щоб, знаєте, як то кажуть, прийшла нова кров. Нові люди, молоді люди, креативні, які дійсно, знаєте, не хочуть бавитися в ті брудні ігри і хочуть, щоб дійсно народ жив краще. Можливо, дасть Бог, і ми будемо мати такого президента. Довіряєте ви новому економічному курсу Юлії Тимошенко? Ну, звісно. Так? Тобто вона, на вашу думку, найкращий кандидат? Ні, не найкращий. Я ще не бачив, хто ж там буде ще. Але готові за неї віддати голос? Ну так, якщо вона кажеться краще, то... Як на посаду президента, ну я не бачу її як президента. Як на посаду президента я її не бачив. Я думаю, що краще взагалі політиків не потрібно. Тому що політики і так все одно, які не прийдуть, все рівно будуть красти гроші, які будуть поступати в бюджет. Я Юлію Тимошенко не знаю, тому не можу нічого сказати. Не знаю? Не знаю. Ну, знаю її як преступницю там. Раз мав бажання довірити. Коли в мене сказали, що гроші повернуть, то ще там цього, з вкладів, до сих пор повернули. Так що я тепер тільки сам собі можу довірити. Насправді, ще багато років тому відомий журналіст, відомий письменник Василь Симоненко писав, він якби передбачив те, що буде в Україні сьогодні. І він сказав такі слова, ви просто вслухайтесь і вдумайтесь, про що він говорив. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Всім бажаємо світлого та здорового глузду. Бажаємо вам думати правильно, вибирати правильно і розуміти, що від нашого вибору багато чого залежить. Насправді ми зробимо огляд багатьох політиків, багатьох тих, які будуть ще висіти на наших бікбордах. До зустрічі! Україна у нас єдина. Юля, Юля.